Так, скажіть, чия сьогодні оце ініціатива збору підписів? Ну, мене звуть Олексій Лукін, я програміст, інтернет-активіст Євромайдану. І сьогодні ми прочитали всі статті про намагання знести, ну, ультрасів наших поважних, знести пам'ятник Леніна силою, як це було вчора в Житомирі, як по багатьох містах України. Ми поспілкувалися з громадою, інтернет-громадою, і вирішили зібрати підписи до міської ради, щоб прибрати пам'ятник Леніна цивілізованим шляхом, щоб його демонтувати почесно і відправити у фонд історичного музею. Якщо комуністи захочуть його десь поставити в іншому місті, хай викопають в історичному музею, будуть кошти на розвиток нашого поважного історичного музею і так далі. Ми не хочемо, щоб були сутички, щоб був безлад в місті. Ми хочемо, щоб цивілізованим шляхом Чернігів сказав Сувку до побачення. Дякую.